На ініціативу Червоного Хреста відгукнувся кожен район Житомирської області. До пунктів збору допомоги школярі приносили городину та консервацію, несли здебільшого картоплю. На її цьогорічний врожай на Житомирщині не скаржаться, тому кожен допомагав, чим зміг. Акція називалася «П'ять картоплин», так екзотично назву маємо. Ось і ця школярі безпосередньо приносили хто пів кілограма, хто кілограм, хто мішок навіть, хто, зокрема, деякі райони активно спрацювали в цьому напрямку. Зокрема, хочу сказати, відмітити Олевський район. Вони привезли 16 800 кілограм цієї сільськогосподарської продукції. Це принесли і школярі, відгукнулися на цю пропозицію і просто населення, які з охотою принесли і відгукнулися на акцію Червоного Хреста. Це вже не перша гуманітарна допомога від Житомирщини для Луганської області. Окрім постачання продовольства, область має намір взяти участь у відновленні низки тамтешніх соціальних об'єктів. Мав розмову з колегою, з заступником обласної державної адміністрації Луганської, з гуманітарних питань. Вони, повірте, щиро вдячні житомирянам за ті зусилля, які ми докладаємо, тому що це дійсно, ну от саме в цьому проявляється той лозунг, коли ми кажемо «Україна єдина». Дійсно, це така допомога не на рівні влади, а на рівні простих людей Житомирської області, людям з Луганської області. Ще 30 тонн зібраної школярами продукції залишиться в області. Їх розподілять між тими, хто вимушений був перебратися з неспокійного сходу на Житомирщину.